50-річний Микола з Волинської області. У мирному житті чоловік був шахтарем. 1 березня 22-го року пішов до лав ЗСУ боронити Україну. А за 3 місяці під Червоним лиманом потрапив у російський полон. Пробув там 610 днів. Усі вони були однаковими, ділиться Микола. Знайшов камеру, ти стоїш. Не сидиш, не лежиш, просто стоїш. І вони це перевіряли, так, я розумію? Чи стоїть? Камери стояли. Після звільнення з полону Миколу привезли до Дніпра на лікування. Чоловік не міг стояти на ногах, розповідають медики. Пройшли атрофічні зміни. І сьогодні перше, з чим треба боротися, налагодити судини, які повинні качати добре кров, щоб не було застойних процесів. До полону Микола важив 80 кілограмів, у неволі втратив 35. Їжа скудна була, сказати. Аби тільки так, щоб прожити. Та все. У полоні тиснули і морально, принижували, примушували вчити пропагандистські вірші та співати гімн країни-агресора. Це психологічна атака. Вони давали вірші вчити, щоб за Росію. Що казали? Що Україна вже російська. Миколу перевозили тричі. Чоловік не знав, куди саме його відправлять. Коли вже зняли мішки з головою, що вже дали нам вільно дивитися, тоді вже зрозуміли, що це вже обмін. Чоловік згадує, як тільки перетнули кордон, відчув потужну моральну підтримку земляків. Біля кожної хати з плакатами, з прапорами стояли люди, нас вітали, ну, як героїв, хоча я себе героєм не вважаю, бо герої ці, що воюють. Микола мріє якнайшвидше поїхати додому, до Волинської області. Чоловіка вже відвідала родина, дружина, 2 сини та дочка. Розповідає, саме згадки про них допомогли йому вижити. Віра, що ж підтримувала, сім'ю хотілося побачити, вернутися на землю свою. Микола швидко йде на поправку, кажуть лікарі, і вже за тиждень чоловік зможе повернутися до рідних. Оксана Ващенко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».